розробляються нові експозиції, і сьогодні ми маємо за честь презентувати вам нову експозицію «Пам'ять про загиблих наших земляків і побратимів, уродженців Полтавської області, які загинули з лютого 2016 року по травень 2021 року. Нагадаю, що у минулому році ми привезли оцю стіну пам'яті, яка вперше була встановлена в Києві, на Михайлівській церкві. І разом з вами її встановили. І тепер маємо змогу вшановувати пам'ять наших побратимів.